Незважаючи на пандемію COVID-19, одеські школярі продовжать навчання у класичній формі, проте з обмеженнями. Учнів допускають на заняття лише після вимірювання температури. В усіх класах повинні бути дезінфекційні засоби. Цей навчальний рік учні перших-четвертих класів проведуть без масок на уроках. А ось на перервах їх одягають лише старшокласники. У департаменті охорони здоров'я закликають частіше мити руки, а підлітків не відвідувати масові заходи. Конечно, огромная просьба на в то время, когда уже дети пошли в школу, ограничить посещение тех общественных мест, где не придерживается масочного режима и где большое количество людей. Випадки інфікування серед вчителів є, але спалахів коронавірусу у школах немає, запевняють чиновники. Медики просять батьків за наявності у дітей симптомів респіраторної інфекції не приводити їх до школи. Зараз в умовах пандемії лікарів-інфекціоністів у дитячих поліклініках не вистачає. Тому планується залучити педіатрів та сімейних лікарів до амбулаторного лікування хворих на COVID-19.